Я бачу дуже малоймовірним, що буде якийсь прорив, і тоді танки Т-72, можливо, леопарди, можливо, абрамси на новому курсі прорвуться, і всі опиняться на березі моря. Цього року, я думаю, цього не станеться. Зрозуміло, але все одно прорив рано чи пізно станеться. Тож де він може бути? Деякі експерти зараз говорять, що є хороші перспективи на лівому березі Дніпра біля Херсона, де, можливо, ви чули про козачі лагері. Тож чи справді це ефективна операція, яка там відбувається? Чи дає вона якусь перспективу прориву? Я так не думаю. Ми дивимося на це в англійській мові. Є такий термін «дивлячись крізь темне скло». Ви не можете побачити, що відбувається насправді. У повідомленнях про переправу через Дніпро йдеться про дуже невелику кількість людей. Спецпризначенці, можливо, спецназ, перетнули річку і отримували невеликі ділянки під сильним тиском. На початку минулого місяця, здається, в районі Антонівського мосту. Цього разу це дещо в іншому місті, і здається, на Антонівському мосту. Проблема там, звичайно, полягає в тому, що ви стикаєтесь з проблемою підтримки наступу через дуже складну територію і річку. І я думаю, що ми побачимо, як українські сили продовжуватимуть робити це, щоб відволікати увагу Росії. Але я не бачу в цьому прориву з цієї причини, яку я виклав вище. Щодо прориву, знову ж таки, ви кажете, що прорив буде. Я думаю, що будуть успіхи, але наслідком прориву буде те, що російська лінія розвалиться. І я не бачу жодних доказів цього, ні в історії, ні зараз. Наскільки я пам'ятаю, російські війська зазнали повного краху лише одного разу в своїй історії. Це було у 1917 році, коли уряд, як ви знаєте, зник і в країні настав хаос. Вони, як правило, не розвалюються. Побачимо. Я сподіваюся, що вони це зроблять. І тоді я широко посміхнуся і скажу, що я страшенно помилявся. Але я думаю, що більш ймовірно, що це буде поступова ерозія і виснаження російських сил. І в певних місцях будуть успіхи. Але, будь ласка, не чекайте прориву в тому сенсі, що стіна в один день впаде і всі хлинуть через неї. Я думаю, що це, по-перше, малоймовірно, по-друге, досить небезпечно, тому що тоді ви створюєте те, що називається виділенням. Виділення – це місце, де ви створюєте випуклість лінії, а випуклість є вразливою. Але це якщо забігти наперед. Поки що, як ви знаєте, є напрямок на Старомайорське. Це правильно? Як ви кажете, Старомайорське? Здається, це має певний успіх. Я думаю, що це в напрямку Маріуполя. Так, здається, це має певний успіх. Як ви знаєте, принаймні, як повідомлялося тут, головною проблемою зараз, звичайно, окрім нестачі повітряних сил і самого російського опору, є міни. І як ви також знаєте, я думаю, що протягом наступних кількох тижнів основна увага буде зосереджена на тому, щоб заохотити Захід, надати допомогу в розмінуванні та військово-інженерне обладнання. Тож, сподіваюся, ми побачимо набагато більше. Я думаю, що західні військові, західні офіцери вкрай здивовані тим, наскільки щільною є російська оборона з точки зору мінування. І я не впевнений, що вони знають, як її прорвати, якщо чесно. Але вона буде прорвана, як ви кажете, але це займе багато часу. І ви раніше говорили про стратегію комбінованої війни, і багато експертів також кажуть, що це те, чого багато людей на Заході очікували від української армії. Але було наївно сподіватися, що українські бойові підрозділи, які були зібрані не швидкоруч, і які працюють з незнайомим обладнанням, будуть здатні воювати комбінованою зброєю в широких масштабах. Тому вони використовують стратегію війни на виснаження, як ви також сказали. І хоча вона більш затратна і повільна, але вона добре себе зарекомендувала. І деякі експерти кажуть, що Захід повинен допомогти Україні воювати так, як вона воює найкраще. Чи згодні ви з цією думкою? І чи бачите ви перспективу змін в українській стратегії від стратегії на виснаження до комбінованої стратегії? Коли це може статися? Чи може це статися? Do you see the perspective of changes in Ukrainian strategy from the attrition to combined arms style? When can it happen? Can it happen? I would tend to agree with those who say that we should help
Я схильний погодитися з тими, хто каже, що ми повинні допомогти нашому союзнику воювати так, як він воює найкраще. Концептуально, знову ж таки, я не наважусь говорити про недавню військову історію, тому що більшість з неї не може бути застосована безпосередньо. Але є одна річ, яка може бути застосована – це ставлення. Ми намагалися змусити афганську армію воювати по-нашому, і це нам катастрофічно не вдавалося. З тих самих причин – не бачу часу на підготовку людей, більшість з яких не могли вписатися в сучасну армію. Це було безнадійно. Тоді не було нічого спільного з загальновійськовими силами. Це був лише підхід. Ви маєте рацію, що потрібно багато часу для розвитку військового потенціалу, щоб можна було використовувати комбіновані збройні сили. Її часто описують, і ми описуємо її на наших тренінгах як оркестрову. Це оркестрування військової сили, яка... Знаєте, тренування оркестру займає багато часу. Кожен може дуже добре грати на своєму інструменті, але зібрати все разом – це зовсім інша річ. Це аналогія, яку іноді використовують. У вас немає на це часу. У вас є артилеристи, танкісти, піхота, стрільці, інженери, авіація. Всі вони дуже добре роблять свою справу. Звичайно, є елемент прискорення підготовки, оскільки вони тренуються. Як вони це називають, навчаються на робочому місці. Але ви не можете навчитися комбінованим збройним операціям на роботі. Це означає, що ти тренуєшся і виконуєш роботу. Ви не можете тренуватися і виконувати роботу без великих втрат. Отже, як і на всіх інших театрах, ми повинні допомогти Україні воювати так, як вони воюють найкраще. Що, як ви кажете, в даному випадку є напруженим до виснаження. З акцентом на артилерію і отримання артилерійського домінування. Так само, як воюють росіяни, якщо бути чесними. А це означає, що вам знадобиться маса, багато техніки. Це повертає мене до того, що я говорю вже більше року. Сполучені Штати мають тисячі танків, тисячі артилерійських гармат і бойових броньованих машин на складах. Зараз вони не будуть доступні негайно, навіть якщо наказ буде відданий сьогодні. Потрібен рік або більше, щоб почати, хоча б розпочати цей потік. Але для того, щоб Україна могла воювати так, як вона вміє найкраще, їй потрібна заміна обладнання. Це обладнання має бути кращим, якіснішим, ніж те, що є зараз. І це обладнання має надійти зі Сполучених Штатів, і ми не бачимо жодних ознак цього. І тоді виникає питання, чому? Я не знаю відповіді на це питання. Я ніколи не зустрічав американського коментатора, який міг би сказати мені, і я запитував їх, чому американці не звільняють принаймні 2000 танків «Абрамс», що знаходяться на зберіганні, або 800 самохідних 155-мм артилерійських гармат М109, що зберігаються на складах, або багато тисяч бойових броньованих машин «Бредлі» М2А1, М2А2. Вони не можуть дати мені відповіді. Отже, ми повинні запитати, чому це так. Я боюся, що моя відповідь буде такою, якою я боявся. І знову ж таки, я писав про це вже давно, що Сполучені Штати цілком задоволені тим, що ця війна триває. Як сказав міністр оборони в квітні, ми повинні переконатися, що росіяни не зможуть зробити з іншими країнами те, що вони зробили з Україною. Якщо ми говоримо про зброю, то зараз багато говорять про ракети «Таурус». Чи вважаєте ви, що Німеччина надасть їх Україні? І що вони можуть змінити, якщо Україна їх отримає? Анно, як ви знаєте, ракети німців схожі за своєю природою на Storm Shadow. Наскільки я зрозумів з німецьких джерел, план полягає в тому, що вони будуть обмежені в радіусі дії. Отже, Таурус має більшу дальність, ніж Storm Shadow, значно більшу. Цілком можливо, що німці так і зроблять. У будь-якому випадку, що це дає Україні? Це дає дві речі. По-перше, це ще одна можливість для повітряних сил. Я не здивуюся, якщо сухопутні війська теж адаптують пускові системи, але я думаю, що саме ВПС їх використовуватимуть. Безумовно, німецькі ВПС це роблять. Отже, це дає ще один варіант для України. Інший профіль атаки і дещо інша технологія, я гадаю. Але є ще дещо інше, що не може не радувати. Отже, існує обмежена кількість ракет Storm Shadow. Україна вже використала багато з них з великим ефектом, принаймні минулого тижня, як мені здається. Минулого тижня, так, по мосту між Херсоном і Кримом було завдано удару. Це був удар Storm Shadow і багато інших ударів, про які ми не знаємо. Ми не повинні про них знати.
Так, їхня кількість обмежена. Я підозрюю, що у британців, я не знаю, скільки у нас було і скільки ми можемо мати, але вони не безмежні. У нас закінчилися ракети Storm Shadow під час кампанії в Лівії. Тож я не думаю, що з того часу ми зробили їх багато. Можливо, 100 чи 200 максимум. Я не знаю. Але рано чи пізно вони в Україні закінчаться. Отже, тепер у вас є нова партія. Наскільки я розумію, від 150 до 300. Отже, це дозволить Україні мати ці можливості довше. А також пропоную повітряним силам, як я вже казав, дещо інший варіант для різних профілів цілей. Це вже не моя компетенція. Але Таурус буде придатний для деяких цілей більше, ніж для інших. Так само і з Storm Shadow. Отже, по суті, тепер у вас є більше ракет, і це добре. І ви говорили про вибухи на Чонгарському мосту, і ми спостерігали більше вибухів в Росії, в Москві та Сергієвому посаді, і на окупованих територіях, на Кримському мосту. Як би ви оцінили ефект від цих вибухів? Вони мають більше психологічний ефект, чи їх можна вважати військовим успіхом? Я не думаю, що вони мають якесь військове значення, хіба що для того, щоб виснажити російську протиповітряну оборону. Якщо ви маєте на увазі атаки на Москву і ці російські міста. Очевидно, що атаки безпілотників були абсолютно вирішальними у Чорноморській кампанії проти Севастополя тощо. Але я кажу про атаки, як ви, здається, тут згадували на російську державу. Вони є тактично неефективними. Іншими словами, вони не завдають великої шкоди. Однак вони є ефективні стратегічно, тому що вони роблять одну важливу річ. Нагадують російському народу, що війна може прийти і до них. Тому що їхні системи протиповітряної оборони не такі вже й непереможні, як вони думали. І якби я був росіянином, то поставив би собі запитання. Якщо ми не можемо збивати якісь безпілотники, то ми точно не будемо спроможні збивати американські, британські чи норвезькі F-35, які знаходяться в іншій лізі. Таким чином вони дають зрозуміти, що росіяни вразливі. Однак тут є небезпека, чи не так? І це те, що, на мою думку, ваші командири повинні враховувати. Досі, наскільки мені відомо, від них загинуло небагато цивільних. І я підозрюю, що незабаром це зміниться. І це дасть росіянам можливість представити себе жертвами. Зараз не можна порівнювати те, що сталося з Росією, з кількома безпілотниками, які влучили в будівлі в Москві. У Москві чи Білгороді, чи Сергієвому посаді, чи деінде. Не можна порівнювати. Тому що Росія щодня навмисно вбиває багато цивільних осіб в Україні. Але справа не в цьому. Це презентація. Якщо в Москві вбивають маленьку дівчинку в її будинку, в її квартирі, ви можете собі уявити, яку вигоду це принесе Росії. Отже, це невелика небезпека, пов'язана з будь-якими ударами по цивільних цілях у будь-якому місці. Я кажу так, як людина, яка тісно пов'язана з королівськими військово-повітряними силами, які вбили 400 тисяч людей під час Другої світової війни в німецьких містах. І це мало певний військовий ефект, але майже не вплинуло на моральний дух німецького народу. Тож, так, люди відчуватимуть занепокоєння, але є ризик, що почнуть гинути цивільні особи. І це не буде добре висвітлюватися у ЗМІ. Отже, це баланс, якого потрібно досягти. Я не думаю, що вони дають велику військову перевагу. За винятком випадків, коли вони використовуються проти паливних сховищ і тому подібних речей. І я не знаю, наскільки вони завдали великої шкоди в метрополії Росії. В Криму вони завдали великої шкоди, але це зовсім інша річ. In metropolitan Russia. In Crimea they've caused a lot of damage. That's a different thing. А що стосується цих атак на Крим, який ефект вони мають? Ну, мені здається, що ракетні удари і удари безпілотників по Криму мали дуже значний ефект. Не в останню чергу тому, що російський флот був виведений зі своєї головної бази в Севастополі, принаймні в кількісному відношенні. Наскільки ми можемо бачити на схід, в Новоросійськ та інші маленькі порти, що дозволило, звичайно, Україні наносити удари. Це дуже важливо. Slower our forces?
Я думав про це, і я не думаю, що це така велика проблема, як дехто каже. Тому що якщо подумати про те, що сталося минулого року в Херсоні на початку зими, це була велика перемога. Я думаю, що проблема буде не стільки в погоді, а вона точно буде проблемою на 100%. Так, але я не думаю, що це буде вирішальною проблемою. Проблемою буде виснаження. Це природно для атак. Ми бачили це минулого року з росіянами. Атаки досягають кульмінації. Ви доходите до точки, коли виснажуєте свої війська. Дуже важко рятувати війська, зберігати їхню боєздатність, а також підтримувати логістичний ланцюг на тому рівні, який потрібен для постійних атак. Зараз ми на 10-му тижні операції. Я думаю, що ми, ймовірно, наближаємося до того моменту, коли вона сповільниться. Але не через погоду, а через те, що ми не зможемо підтримувати динаміку. Це природно. Це не означає, що ми зазнаємо поразки. Це просто означає, що буде природне уповільнення. Ми поки що не бачимо жодних ознак цього, якщо чесно. Але я думаю, що побачимо на початку наступного місяця. Що стосується погоди, знаєте, тільки Бог знає, якою буде погода, але вона не зупинила український сили в Херсонській області минулому році. Тобто ви припускаєте, що кульмінація цієї атаки ще не досягнута? Здається, що ні. Україна поступово просувається вперед. Я думаю, що вона розумно балансує між здобутками і втратами. Не вимірює здобутки в метрах, а намагається звести втрати до мінімуму. Саме тому ми не бачимо дуже великих успіхів з тисячами жертв щодня, які можна було б побачити в Першій світовій війні. Натомість ми бачимо тактику просунутися і утримати. Але це не просування на 200 метрів чи кілометр, це просування на 10 метрів, і так щодня. Це, безумовно, з часом матиме кумулятивний ефект. Але я хотів би ще раз наголосити, що, на мою думку, існує певний психологічний елемент залежності від шляху, як це називається, з боку деяких західних коментаторів, що їх охоплює оптимізм. І я казав, і не лише я, а й багато інших, це довгий шлях, і навіть ваше власне командування каже, що це не буде одномоментною операцією. Вона не закінчиться до Різдва. Це довга кампанія, це багато різних нападів, і це вимагатиме стратегічного терпіння. І ці ідеї величезних проривів і великих поштовхів потрібно зупинити насправді. Останнє питання щодо тих провокацій білоруських військ і групи Вагнера на кордоні з Польщею і в Сувальському коридорі. Як довго, на вашу думку, можуть тривати ці провокації? Як далеко вони можуть зайти і як вони можуть вплинути на Україну? Ну, кількість вагнерівців у Білорусі можна вимірювати сотнями. Деякі з них були дуже боєздатними. Наскільки я бачу, більшість з них задіяні в... Можливо, їм зараз платить Лукашенко, щоб вони тренували його власні війська. Було б абсолютно катастрофічно для Лукашенка і Білорусі, навіть для Росії, якби один озброєний вагнерівський солдат вступив на метр на територію Польщі, Литви чи Латвії. Ці країни могли б розцінити це як порушення статті 5 договору НАТО і напад на всіх, що, звичайно, могло б спровокувати набагато більший конфлікт. І я думаю, що білоруси і росіяни це знають. Їм це може зійти з рук, але швидше за все не зійде. Особливо з огляду на ворожість, з якою Польща ставиться до російських солдатів. 2 тижні тому було вторгнення 3 гелікоптерів. Їм дуже пощастило, що їх не збили. Наступні вертольоти, які перетнуть кордон, я впевнений, будуть збиті. І будь-який солдат Вагнера, який перетне кордон озброєним, буде вбитий разом з усіма своїми друзями. Проблема з польської точки зору полягає в тому, що це не те, чого вони очікують. Вони очікують проникнення через кордон, ажіотаж, можливо, з біженцями або звичайними іммігрантами. І знову ж таки, Польща була б відкрита для того, щоб мати таку ж точку зору. Тому я не думаю, що ви побачите активну провокацію, щоб завершити це питання. Дійсно, я б підозрював, що солдати Вагнера та їхні командири отримали дуже суворі інструкції не робити цього. Це не завадило б Лукашенку стверджувати, що він має таку можливість, але сама ідея зробити це призведе до катастрофи для нього, його режиму і, власне, для Путіна.